Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Ось і наступив 2024 рік. І як це зазвичай буває, починаємо ми його з того, що закриваємо справи, які лишилися з року минулого. Тож, без зайвих прелюдій, Помста Масамуне, другий сезон. Для початку важливе попередження. Якщо ви не дивилися мої два попередні відео, то не посоромтеся це зробити, оскільки тут будуть спойлери. Усіх інших запрошую на перегляд. Дехто може спитати, а навіщо ще одне відео, коли про це творіння вже висловився Майк? Річ у тім, що я можу поділитися своєю думкою з точки зору людини, яка пройшла через усі 10 томів манги. І я можу розповісти речі, які не було згадано у відосі Майка. І так, я знаю, що вже є 12 та 13 томи з підзаголовком заручений, але прошу, не робіть мені цим нерви. Якщо, звичайно, ви не хочете підкинути грошенят на те, аби я страждав. Але перед тим, як ми до цих деталей перейдемо, треба швидко пройтися очевидними моментами. Так, ви все правильно зрозуміли. Я ніяк не міг пройти повз якість візуалу. Варто відмітити, що питання стосовно цього пункту почали виникати ще під час пробокампанії, а це і офіційні постери, і трейлери. І одного погляду на них було достатньо, аби закричати. І я навіть не здивувався, що візуал лишило таким самим у самому аніме. Будьмо чесними, візуал на першому сезоні не був ідеальним, але при цьому в глядача не було бажання вирвати собі очі. Єдиним логічним поясненням цьому, як для мене, є те, що команда аніматорів першого сезону займалася другим сезоном екранізації Ранобе, чию назву я фіг вимовлю. І це, мабуть, дуже добре показує пріоритети студії Silverlink, бо охоронники вже йдуть у небуття. Так, забудьте, що я щойно говорив. І заради об'єктивності скажу, що очі більш-менш важливих персонажів промальовані вельми якісно. Тут базара нуль. Ну і ще, можливо, Мюріель. А нічні сцени в стилі поклику ночі були ще в манзі, тож усі питання до мангаки. А ми перейдемо до наступної частини. Гадаю, багато хто чув вираз «кіна не буде». І це стосується і нашого піддослідного. Просто задумайтеся, скільки нервів зберегли б і Масамуне, і Акі, і Йошіно, якби вони просто зібралися разом та спокійно виклали усе, як було, без жодних натяків на брехню. Я розумію, що повторюю за дідом Майком, але від цього не дітися. Ні, можливо, в руках професійного творця ця історія може бути цікаво подана, але по факту головні герої більше виглядають як піддослідні Карпачова, яких зарядили різноманітними кліше, які ми бачили в мильних операх. Гадаю, ті, що дивилися в нульових інтер або плюси, мене зрозуміють. А ще сюди можуть підключитися, наприклад, поляки, яким теж є що сказати про мильні опери власного виробництва. Ну і, мабуть, досить уже про це. Перед тим, як ми продовжимо, хочу нагадати дві речі. По-перше, донатьте на ЗСУ. Усі потрібні посилання та реквізити будуть в описі. По-друге, ви можете підтримати мене фінансово через Монобанк, BuyMeACoffee та Donatello. Особливо це стосується тих людей, які хочуть змусити мене читати ті самі заручини. І за постійну підтримку я дякую своєму кавунчику Владиславу по відосі. А також я дякую пані Ічіці за донат у Монобанку. А тепер перейдемо до найцікавішого. Ось, власне, ми й дійшли до того моменту, який змусив мене пройтися по другому сезону окремо. Річ в тім, що починаючи десь так із 7-ї серії, в аніме почали з'являтися сцени, яких у манзі не було. І здебільшого це сцени побачення ГГ за Дагакі. Ну і ще з Неко трохи потусував на Новий рік. І в принципі я можу зрозуміти, навіщо додали ці сцени. І якщо ви дивилися моє відео про мангу, то ви можете пам'ятати, як мене бомбило від поведінки Феджіномії, приводів для якої не було взагалі. В аніме ж це спробували виправити, додавши певні сцени, які повинні змусити працювати хімію між нею та ГГ. І це вийшло з мінливим успіхом. Туди ж ідуть сцени побачень ГГ за Дагакі, які, однак, більше виглядають як маратон з поїдання всього. Хоча є моменти, які варто було би залишити як є. Наприклад, із висупкою Макаби. Принаймні, щоб наукова спільнота не подавала скаргу з приводу зґвалтування. Пояснюю, в чому справа. Після першої зустрічі Адагакі та Макаби від, скажімо так, половинчастого викриття, у хлопака витворилася висипка. Особливого пояснення цьому манга не дає. Тож це можна було би списати на символізм метафору. І в принципі це могло би спокійно працювати, будь автор більш професійним. А ось в аніме це намагалися пояснити. І... 君くらいの年頃になるとホルモンバランスが崩れやすくなる。ちょっとしたストレスでジンマシンが出ることも珍しくはないからね。Те, що ви зараз сказали, це одна з найбільш безглуздих речей, які я коли-небудь чув. Ну а поки професійні лікарі намагаються втриматися від серцевого нападу, перейдемо до іншого цікавого моменту, на який нам трапив цілком випадково. До того ж, він не зовсім прямо стосується аніме, але не згадати було би помилкою.
Тут мені варто зробити деякий відступ, аби ви зрозуміли суть. Перш за все, головним дистриб'ютором цього аніме в Європі є Crunchyroll. Вони намагаються через кліпи до тих аніме, які є в їхній бібліотеці, змусити глядача купити в них преміум. Хоча в нинішніх умовах, включаючи підняття цін на той самий преміум у зв'язку з фактичною монополізацією ринку, це доволі проблематично. Але ми відійшли від теми. Так ось, ті кліпи представлені у двох версіях: оригінал з субтитрами та дубляж. І нас зараз цікавить саме другий варіант. Точніше, нас цікавить кастильський дубляж, або ж дубляхе кастеяно. Що за кастильський дубляж? Це просто дубляж іспанської для мешканців Іспанії. І цей термін використовують самі іспаномовні глядачі, аби провести межу від дубляжу для країн Латинської Америки. І ні, я не буду пояснювати, чим відрізняються іспанська в Іспанії та іспанська в Латам. Врешті-решт, це не мовний канал. Тоді може виникнути питання, а чому не французький дубляж? Дивіться, яке діло. На ютуб-каналі французької філії Crunchyroll я знайшов рівно один кліп з нашого піддослідного, і той з субтитрами. А на їхній твіттер-сторінці взагалі жодного кліпу нема. А ось на твіттер-сторінці іспанської філії Crunchyroll я нарахував десь з десяток кліпів із дубляжем. Що я можу сказати про його якість? Ну, актори відіграють так добре, що я ніби опиняюся за переглядом іспанської мильної опери. Jolines, lo tienes fatal. Me sorprende hasta a mí. No sé si puedo contarte las cosas que han pasado desde que te vi. Хіба що з голосом Ленеко трішки лоханулося. Як то кажуть, без того, аби її розкритикувати, не обходиться. Ну і ще там були певні розбіжності в перекладі, але то таке. І на цьому ми можемо завершити розмову про кастильський дубляж. Тепер можемо це все підсумувати. Почнемо з того, що я взагалі не давав цьому творінню шанс. Якби був більш-менш терпимий візуал, то я би ще подумав, а так він був у моєму чорному списку. Ну але що поробиш? Якщо взявся за діло, то доведи його до кінця. Перш за все, сюжет рівня українсько-росіянських мильних опер. Ну або, наприклад, польських опер, якщо з них виконати прийом під назвою ДТП за участі картонних коробок з летальними наслідками. Але ми відволіклися від теми. Не дивлячись на те, що автори аніме намагалися змусити цей сюжет нормально працювати, без батьків його все одно неможливо нормально сприймати, і тим паче на тверезу голову. Про дешевий візуал я вже говорив неодноразово, але я не згадав до цього моменту про місцеву музику. По-перше, автори надто довго знесуться з опенінгом до першого сезону. Так, вони знову вставили ту пісню в караоке. Як неочікувано. По-друге, щодо опенінгу та ендингу, з точки зору вокалу претензій я не маю. Там усе добре. Але проблема в тому, що вони так само стандартні, як це було з першим сезоном. І так само, як у першому сезоні, опенінг не соромиться пускати спойлери до сюжету. Загалом я дам другому сезону натягнуті 2,5 зірки з 6. Для порівняння, перший сезон має 1,5 зірки з натяком на 2. Дивитися я не сильно рекомендую, а заради файного візуалу можна просто погортати сторінки манги. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо сподобалося це відео, підписуйтеся на канал та тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, підтримуйте мене фінансово з реквізитами в описі під відео. І не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні! До зустрічі!